Пан Михайло займається бджільництвом вже 12 років. І от кілька років тому йому на думку спала цікава ідея – створити для бджіл незвичайні вулики. Тепер більшість сімей бджіл на його пасіці живуть у справжніх будиночках. На таку ідею його надихнула фотографія, яку той побачив у журналі про бджільництво за 1982 рік. У журналах, як я вже розповідав, знайшов їм такі чорно-білі фотографії, мене то зацікавило. За основу я взяв стародавні будиночки. І просто кожен рік по два, по три. Вони в мене кожен рік відрізняються. Виготовляти будиночки пан Михайло почав приблизно 6 років тому. На вигляд це хатинки, які є мініатюрними копіями будинків, які є у цьому селі. Це я взяв за основу нашу стародавню архітектуру, яка тут була, бо я ще трохи так запомнив. Але вже на сучасний лад. Один із будиночків має особливу значимість для пана Михайла. Адже раніше це була бочка, яка належала його прадідові. Зараз їй вже понад 100 років. То бочка в мене виникла ідея. Мій прадід Дмитро раніше був столяром. Він млин свій сам власноручно зробив. І та бочка залишилася від нього. Той бочці біля 100 років. Ну, і мені так, щоб її не розбивати, прийшла така ідея в голову, що зробити з неї вулик. На створення одного такого будиночку йде від 2 тижнів до місяця. Працюю тільки смереку, тому що в нас лише смерека росте, у нас інакших матеріалів якби нема. І сухов смереку працюю, а йде на створення деколи 2 тижні, деколи 2,5, деколи все залежить від настрою. Це така робота, яка все від настрою залежить. Важливо й те, що пан Михайло намагається працювати із матеріалами, які є екологічно чистими. Покривати стараюся красками акриловими, щоб було екологічно чистими. Там один вулик є, який я взагалі маслом льняним покрив, бо відбраширував його під старовину, саме перший вулик. У перспективі пан Михайло хоче збудувати будиночок аналог місцевої церкви. А загалом вже згодом всі бджоли, яких тут 120 сімей, будуть жити у оригінальних унікальних будиночках.